У зв'язку із запровадженням карантинних заходів працівниками управління праці та соціального захисту населення шляхом телефонного опитування виявляються серед отримувачів пільг і субсидій одиноких та одиноко проживаючих громадян похилого віку та осіб з інвалідністю для надання їм допомоги, доставки їм ліків, продуктів харчування, здійснення догляду. На сайті управління праці та соціального захисту населення та інших офіційних соціальних мереж є телефон швидкої соціальної допомоги 372-92, який приймає звернення одиноко проживаючих людей для надання їм допомоги. Крім цього, соціальні робітники щоденно опікуються майже 1000 самотніми людьми похилого віку, надають їм послуги на дому, доставляють та закупляють продукти харчування, ліки, працюють із сімейними лікарями для вжиття заходів щодо недопущення поширення коронавірусу COVID-19. Телефон швидкої соціальної допомоги 372-92.